Надійний тил. Корсунські волонтерки з перших днів війни збирають та відправляють допомогу українським бійцям. Вони заснували громадське об'єднання «Солдатські матері Корсунщини» та організували волонтерську групу. Багато разів жінки самі їздили на передову. З відважними волонтерками спілкувалась Яна Лимаренко. Я вже почала готувати оце вже одіяло. Прийшло одіяло, я його відразу відклала. Волонтерка Тетяна Перечачко запаковує одяг для бійців АТО. Гуманітарку отримує із Німеччини. Познайомилася із місцевими волонтерами, коли лікувала свого сина, бійця АТО. Врятувати хлопця так і не вдалося, тож жінка вирішила, чим може допомагати українським захисникам. Які ліки присилаються, я безпосередньо сама беру їх і везу в госпіталя, розподіляю. Напередодні я телефоную до головних лікарів, які їм ліки потрібні. Чи потрібно пелюшки, чи потрібні дійсно якісь ліки, чи потрібна якась грошова допомога. 14-15 рік нам доводилося навіть стояти, солдатські матері стояли взимку, 30 градусів, 27 градусів, а ми стояли, збирали кошти, бо нам потрібно було витягувати хлопців із поранених хлопців із, ну скажімо, і спасати їм життя. Волонтерки розпочали возити допомогу в АТО від початку війни на сході України. За час АТО налагодили співпрацю майже з усіма селами району, де також збирали для військових найнеобхідніше. Вже й не пригадають, скільки разів їздили на передову. Ми з хлопцями зізвонюємося. Якщо там є якась потреба, то ми тоді вже дивимося, де це можна дістати, кого попросити. Така підтримка, якщо там треба буржуйки, наприклад, ми можемо так само, як і раніше. Ще, ну, це зараз не в такому обсязі вже. Якщо треба, ми можемо відправити. Так? Потім маскувальні сітки, якщо просять. Ну, в основному ми в'яжемо білі маскувальні сітки. Крім того, вдома волонтерки Валентини Пліщук розгорнули швейну майстерню, точують речі у госпіталь для поранених військових. Це в основному подушки для поранених бійців, підшийні вони називаються, для того, щоб утримати, і труси чоловічі. Це у нас іде напірник, іде як напірник, ага. Оце іде один, значить ми наповнюємо так, щоб плотніша тканина. Ми наповнюємо гречкою. Ми ставимо от, так, да, ось так ставимо лієчку, а потім от, лієчку наповнюємо. Разом із волонтерками працюють і капелани. Священнослужителі їздять в АТО морально і духовно підтримувати військових. Ми поїхали на Черкаси, а з Черкас ми поїхали в сторону Щастя. Це була перша поїздка, ну їх було більше десятка. Чи важливо капеланство? Я думаю, що дуже важливо, тому що на фронті люди різного психологічного, скажімо, велике психологічне навантаження. І спілкуючись з священнослужителем, він розуміє, що це священний долг захищати свою землю. І нині жінки виконують замовлення, отримані безпосередньо від військовослужбовців. Передають на передову не лише одяг і продукти, а й бензопили, буржуйки і маскувальні сітки. Яна Лимаренко, Максим Шевченко, Черкаська служба новин.